ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Буття визначає свідомість. Якщо цей принцип вірний, то свідомість українців протягом 2022-го мала зазнати тектонічних змін. Втім, навіть якщо і не тектонічних, то стверджувати, що вона аж ніяк не вплинула на індивідуальну психологію кожного з нас і на психологію суспільства в цілому, ну, це повний нонсенс. Тож питання лише одне. Як саме змінила нас війна, що з цим робити і чи можна скористатися, бодай, деякими з таких змін, аби змінити життя на краще. І про це сьогодні ми поговоримо із психологами професійними, тому що наші гості сьогодні – це Віталій Луньов, клінічний професор психології, член Української академії наук, науковий співробітник Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України, і Юрій Ірхін, психолог-криміналіст із дуже великим стажем, наскільки я пам'ятаю. Майже все життя, так. Майже все життя. Добрий вечір, панове. Отже, війна – це багатокрапка. Що робить війна з точки зору психології з людьми? Цікаве питання. Було відкритий, тому... Ну, насправді війна з людьми робить те, що з одного боку, це, як би то не було дивним, але війна – це період, коли ми бачимо найбільший спад невротичних розладів. І в цьому є дуже цікавий феномен війни, як такої, оскільки, так би мовити, певною мірою зникають невротичні потреби. Щось мати, чи до чогось такого прагнути ірраціонального, або такого, що завжди ідеалізується, але воно завжди не справджується. Тому період війни, він завжди пов'язаний з тим, що насправді в суспільстві зникає дуже велика частина неврозів, невротичних станів, які до цього були. І у такий спосіб, іноді навіть, знаєте, такі філософи, ідеалісти, романтики, вони кажуть, що певною мірою війна, начебто війна, виліковує суспільство в цьому контексті. Проте, насправді, і з іншого боку, ми бачимо те, що закладаються підстави для того, щоб оце відтерміноване відреагування, що трохи згодом буде доганяти суспільство, воно ще закладає такі певні форми, в тому числі патологізованої поведінки, які про себе дадуть знати пізніше. Але у зв'язку з тим, що війна, в якій ми знаходимося, вона так звана пролонгована завжди, так? Тобто ми не бачимо, умовно кажучи, конкретного часу, коли вона завершиться, то цей спосіб відреагування, він не розпочинається. І тому суспільство доволі змобілізовано. І я би хотів би певною мірою розвінчати деякі такі міфи про те, що нам завжди нав'язують ідеологію ПТСР, посттравматичного стресового розладу, що вона масова, вона, ну, така надмірно велика, чи там якась значна частина населення може бути до неї вражена, чи ну, сензитивність мати, так би мовити. От певною мірою це не завжди так. І особливо українське суспільство за рахунок того, що ми віднайшли новий такий соціальний копінг, тобто спосіб подолання всього того, що відбувається з нами, такий спосіб проактивного подолання всього цього, це часом навіть змушує деяких вчених, наприклад, з Німеччини та з Ізраїлю, вводити в класифікацію копінг-поведінки, тобто поведінки, яка спрямована на подолання стресу, нові форми. Власне, завдяки українському синдрому, українському феномену. І а вже є навіть таке поняття, вже введено. Так, у нас, наприклад, на кафедрі, де я працюю загальномедичної психології Національного медичного університету, у нас ще з 14-го року професор Матяш почав вивчати ідею українського синдрому. І зараз ми бачимо дуже цікаві такі етнокультуральні відмінності, які, власне, дозволяють казати про те, що саме за рахунок такої архетипії власної землі, власної культури і потреби, от що є ключовим, потреби у здійсненні етнічного тріумфу, якого до цього весь цей час не було, виробляється новий продукт, новий тип копінгу.
І на це звертають увагу науковці з різних країн. І, власне, це пов'язано з ідеєю того, що не очікували в світі побачити такий волонтерський рух. Волонтерський рух як мілітаризований, так громадський волонтерський рух. Тобто це неочікувано і несподівано було для світового співтовариства, оскільки вони весь цей час розглядали нас як певною мірою розколоту страну. Угу. Так, знаєте, що є такі, є інші. Тут раптом вся країна так, взяла так. І об'єдналася. Ну, так, суспільство. Знаєте, я хочу підтвердити слова Віталія. Війна, на превеликий жаль, вбиває, але водночас вона і загартовує суспільство. Як суспільство, так, це ж відома фраза, що особисті. Вона проявляє і краще, і найгірше в людях. Так? Так, і цілком вірно Віталій зазначив, що так зване ПТСР – це більше міф, ніж реальність. Ну, ми маємо досвід навіть 80-ті роки, я навчався в педагогічному вузі. І ми досліджували проблему афганського так званого ще синдрому. Це був 88, 89, 90 роки. Тобто вже афганська кампанія закінчилася в 89 році. І на той момент я пам'ятаю навіть цифру, що якщо взяти еквівалент 100, то із 100 випадків наслідків криміналізованих наслідків бойової травми. Угу. На 100 тільки один випадок криміналізації. Угу. Тобто є 100 травмованих в бойових умовах людей. Угу. Із них тільки один криміналізується. Решта, ця травма, вона трансформується навпаки в зворотні процеси. Це підвищується почуття гідності, справедливості і тяга, і жага до життя навпаки. Тобто ці люди стають ще більшими, в рази більшими захисниками. Захисниками як соціуму, своєї родини. І вони прагнуть жити, вони народжують дітей, вони створюють сім'ї. Так, за твою статистику. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми поки що, знову таки, на превеликий жаль, з точки зору науки, ми не маємо ще статистики криміналізації бойової травми і так званого ПТСР. Тому що у нас ще немає світу після війни. Так, воно ще поки що триває. Але такі ж процеси ми сьогодні вже спостерігаємо. Навіть подивіться офіційну статистику МВС України. Криміногенна ситуація набагато краще. Не можу сказати, що в рази, бо там і інші категорії. Саме в дискурсі кримінальних злочинів. Це п'яна побутові, п'яні побутові поножовщини, там такі злочини. І суто кримінальні пограбування, грабежі, вбивства. Вони знизилися, радикально знизилися. На сьогоднішній день не можу сказати, що благополучна картина, але на сьогоднішній день, приміром, ходити по вулицях нашої країни стало набагато небезпечніше. Абсолютно, ніж сам ходжу пішки на роботу і назад, і пізно ввечері, і рано вранці. Але скажіть, будь ласка, тобто це неправильно вважати, що це доволі розповсюджена думка в нашому суспільстві про те, що війна може призвести до, як би це сказати, чи то легітимізації насильства, чи то більшої толерантності до насильства. Ну, тобто війна розв'яже, відкриє цей ящик Пандори і, типу, і після війни... Розгули насильства після війни не може бути. У зв'язку з тим, що люди бачать, вони втомлюються від насильства, вони відчувають це суто фізично. У зв'язку з тим, що війна – це фізичне знищення. Перш за все. На тлі вже фізичного знищення є моральне знищення, особистісне знищення і тому подібне. Тому в людей навіть випрацьовується імунітет, спротив проти насильства. Я вам скажу відверто, я пізня дитина, в мене батько був 1920 року народження, а мати 1930 року народження. І от вони згадують те життя. Знали. Після 45-го року, десь до 50-го, до 55-го, це була, каже, ну, суспільство в Радянському Союзі було просто ідеальне. Не було злості, не було підлості, підступності, нічого цього не було. Тому що пережили війну. Рятували один одного, просто рубашку останню знімали. Потім вже почалися процеси, потім вже почали жити добре, почали накопичувати багатство і тому подібне. Починається ось, як ви сказали, накопичення, так? Невротичні розлади, так? Так, вже потім постає питання того, знаєте, є два найбільш складних, вони насправді філософські питання, але вони є ґрунтовними питаннями клінічної психології, оскільки саме з них починається психопатологія. Не патопсихологія, а психопатологія. І це питання бути і мати. І от в період війни це питання бути. Тобто жити, взагалі вижити, існувати. Первинні, так. Базові цілості. Ну, так. А потім вже оце починається питання мати. Так? І потім вже, і в цьому моменті, коли не вирішується питання мати, починається дуже страшенне. Воно називається так, питання справедливості.
І коли суспільство починає переходити на ідеологію справедливості, що ми маємо оце мати, а ми ж можемо претендувати ще на щось, а чого цього нема? І от саме в цей момент відкривається той ящик Пандори, про який ми зараз говоримо, коли вже, потім вже можливі якісь там певною мірою злочини. Зараз війна, вона певною мірою знижує моральну планку. Морально в якому аспекті? В тому, що відбувається переоцінка. Тобто, умовно кажучи, ну, коли людина втратила, бачите, от, на табло, да, чи як правильно назвати, втрачає на екрані майно, здоров'я, що завгодно, то про що ви будете говорити з цією людиною? Чи, наприклад, що ви можете протиставити, живучи в безпечних регіонах, чи там, умовно кажучи, шикуючи? Що, що ми можемо цьому зараз протиставити? Звісно, нічого. Абсолютно. І я би сказав, що цей ящик Пандори, він не настільки насправді страшний. Ну, а скажіть, а чи може бути у повоєнній вже Україні, переможній, я дуже сподіваюся, Україні, оцей запит на справедливість? Ви просто сказали, я відреагував на знайомі слова, що називається, але я одразу згадав, у мене асоціація пішла про те, що, пане Юрію, ви пам'ятаєте, ви казали про афганський синдром. І те, що тоді спостерігалося, ці голодні там 90-ті роки, певний, можливо, я помиляюся, але мені здавалося, що деякі з тих людей, котрі прийшли в Афганістан, вони свого часу запитували справедливість у вигляді, типу, ми воювали, а тут нам кажуть, нас туди ніхто не посилав. Ну, пам'ятаєте оці та, фрази? Чи не може бути подібного у нас, в нашому суспільстві? У нас повернуть, дай Бог, щоб якомога більше всі живі, здорові повернулися люди. Але чи може бути конфлікт на тлі, от я воював, а ти не воював? Чи це там... не конфлікт, це, розумієте, це ставлення держави до людей, які виборювали ту перемогу. Угу. Справа в тому, тут от в чому справа. Такі ж самі... Питання винагороди? Не те, що винагороди, оцінки цих дій. Оцінки. Визнання цих дій. Знову таки, якщо згадати навіть 1945 рік, ну це мій батько особисто згадував, не було такого поняття ветеран війни. Він вже відчув, що він ветеран, учасник війни після 60-х років. Тоді всі воювали, всі були на фронті. Ніхто не стучав кулаком, що я герой, ти не герой, тобто такого не було. Але коли вже держава почала про це говорити, і, до речі, чому ж от тоді, після Афганістану, справа в тому, що після Афганістану, тоді вже в Радянському Союзі і майбутньому Російській Федерації вже почалося так зване побідобєсіє, оця процедура. Тобто виставлення 9 травня, Дня Перемоги, як ну, нового там предмету... Ну, ідола такого. Ідола, да. Так. Ідолопоклонничество. І тоді вже на тлі цього ветерану вже афганської війни, здравствуйте, вибачте мені, ну я ж теж ветеран, і тоді почалося, тоді, да, їм почало запитати, хто тебе туди посилав. Це залежить від держави і суспільства, наприклад. У нас зовсім інша дещо ситуація, не треба і на сьогоднішню ситуацію порівнювати з афганськими тим, от, з афганськими подіями, справа в тому, що у нас насправді на сьогоднішній день вітчизняна війна, на нас напали. Так. І ми відстоюємо свою землю, свою батьківщину. Нас руйнують, наші міста руйнують, нас вбивають. Абсолютно. Це зовсім інша ситуація. І вже на сьогоднішній день оцінка держави вже, в принципі, є. І, будь ласка, я не думаю, що вона зміниться. Тому я не розумію, про що ви зараз говорите, встановлення справедливості. Угу. Розподіл майна, кому краще участок, ну, це, да, тому, це таке. Ну... Угу. Навряд чи так. Але знову таки, я до чого хочу вам сказати, акцентувати на чому. Це звичайні соціальні побутові проблеми, які притаманні суспільству і поза межами війни. Так. Ну, якщо навіть потім уже все завершиться, буде перемога, буде надана оцінка, ну, тобі ось, будь ласка, ось такі блага, тобі ось такі. Може розпочатися, да, так, несправедливість, чому тому більше, чому тому менше. Але це людська вже природа. Це не, тут не, корінь цього не в війні, не в суспільстві. А ви казали, обидвоє казали, що ПТСР, ну, скажімо так, сильно переоцінений, так? Якщо я правильно зрозумів. Надто сильно. Надто переоцінений. Але ж постійне, ну, там, не знаю, перебування в умовах якоїсь там, навіть
нехай міфічної там чи там ефемерної загрози життю, хіба він не накладає відбиток на особистість, на якісь на звичайно накладає. Просто ну є таке поняття як щеплення. Стресове, антистресове щеплення. Людина звикає до цього і починає сприймати це як звичайну буденність. Крапка. Тобто це отой випадок, коли спочатку всі бігли, значить, у сховища, так, а потім вже такі, типу, москалі заманали, типу, і сидить далі на дивані. Це так? Це воно? Так, зверніть увагу, це ви говорите про звичайних цивільних, про жінок, а про військових, що говорити, якщо вони щоденно, день в день знаходяться в тих умовах. Але слухайте, як от мені завжди було, ну я не скажу цікаво, але я думав про це багато. Як змінюється взагалі психологія військової людини? Ну бачити щодня оцю смерть, кров, це ну це страшне. І вбивати. Зрештою, це війна. Яким чином це змінює їх? Чи все ж таки, як пан Юрій сказав, що от після війни настає якийсь період? Віталій підтвердить мої слова, тому що це, ну я вважаю, що це аксіома, змінюється не психологія, а особистість, вона трансформується. Трансформується. Це так званий, це так званий адаптаційний синдром. Угу. І насправді ідея вся в чому, що, наприклад, умовно кажучи, тобто, ну якщо брати наш мозок, і, власне, нас як людину, яка існує зараз, і уявити собі, так, якби ми могли перенестися там 10 чи скільки-то тисяч років до нас, то так, така сама людина, як ми втрьох сидимо, вона була колись людоєдом. Ну так, канібалом, так. Канібалом, тобто так. Вона ще кимось там була. Угу. Вся ж та ж сама. Анатомія, фізіологія, нейропсихологія фактично, але зараз нейробіологія. Ми вважаємо це за тобою, так, правильно. Тому те, про що ми з вами говоримо, воно буде актуальним саме на період, коли вже почнеться мир. Угу. Перемога і мир. От тоді вже ми будемо бачити чи не бачити якісь клінічні, соціальні картини. Бо насправді зараз це вже стає нормою життя. І ну, дуже багато досліджень показують, що, умовно кажучи, до такої ситуації треба там місяць для того, щоб адаптуватися до іншої ситуації, ще скільки-то. Тобто допоки це все є нормою життя наразі. Я зрозумів вас. А скажіть, будь ласка, одна річ, коли ми говоримо про дорослих, інша річ, коли ми говоримо про дитячу психологію, про психологію тих дітей, на чиє дитинство припала ця війна. Ну, поки що один рік, і дай Бог, щоб не більше. Діти швидше адаптуються. Швидше адаптуються, звичайно. Тому що, ну, знаєте, я дуже часто, навіть от під час марафону, в ефірі, у нас включаються іноді психологи, і мені завжди там редактори, хтось з редакторів завжди напише, значить, таке питання, що типу, або як говорити з дитиною про війну, або які методи, які, значить, заспокоєння дітей. Чи варто їх діти якось менше травмуються для дітей? Ну, по-перше, це і новий досвід, як і все. Для дітей все новий досвід. Угу. Все, що вони бачать. Чим менше дитинка, тим більше для відкриттів для дитини. Так. Вони, і не завжди плюс, лякається. В них ще працюють адаптивні природні захисні процеси, механізми вмикаються, захисні. Їм природа вони допомагає. Більш, як це, лабільний називається? Так, більш гнучкий. Вони по-іншому сприймаються все. Тому з дітьми треба відкрито, чесно. Так війна, так вибухи. Тут можна загинути, тут не можна загинути. І це все як в школі треба тобто розповідати. Краще з дітьми просто працювати в тому сенсі, що вчити їх, що от, там, за повітряної тривоги звичайно, треба що йти демонструвати любов, заботу, це все. Безумовно. Це база. І тут питання в тому, що найбільш складні теми з дітьми треба обговорювати так само, як і з дорослими. Так, тобто, звичайно. Оце все намагання. Без сюсюкання. Сюсюкання, так. О, я великий тут розумієте, цього. Ми з вами стикаємося з двома проблемами. Перша проблема – це фарм-індустрія, яка всіх намагає зробити ПТСРними. І от бачите, не случайно обмовився зрубати, да, так, потім на цьому всьому. А інша надмірно така романтизована, інфантилізована сфера – це начебто дитяча психологія. В період війни ну, є лише одна психологія. Є, безсумнівно, там якісь такі поправки на дитячий вік, але в цілому з дітьми треба зараз поводитися так само, як з дорослими. І дорослою мовою пояснювати їм те, що відбувається. І навіть звертатися до них за допомогою. Бо дорослі також потребують цієї допомоги. Якщо поруч з дорослою людиною нема кому допомогти, а є дитина, то можна звернутися до дитини. Не треба стіснятися. Людина це така ж сама особистість, тільки менш досвідчена, але такі ж самі але почуття. Але іноді вони мудріші за нас, дорослі. Буває так, мудрість це ж вроджена якість. Пане Юрію, хотів би от якраз з вами поговорити, ви як кримінальний психолог.
Дивіться, ми всі стали свідками, весь світ став свідками у квітні місяці. Ми побачили Бучу, а потім ми побачили всю решту військових злочинів. Певна кількість людей в нашій країні, в нашому суспільстві пережила на собі буквально ці злочини. Що вони? Вони теж адаптуються? В них теж немає ПТСР? Чи як це називається? Ні, ну ПТСР в чистому вигляді є у нас у всіх. У всіх, хто навіть у тих, хто виїхав. Тут ще питання, в кого більше, в кого менше. Да, про це ми тут своє маємо, а вони там не мають нічого. ПТСР мають всі. Ну, адаптаційні процеси так само всі переживають. Ну, тобто, чи вважаєте ви за правильне, все ж таки, для таких людей користатися допомогою психологів, психотерапевтів, не знаю, можливо, навіть психіатрів іноді? Ну, клінічний психолог, ну, так, так. Не дасть мені збрехати. Дивіться, на кожну людину в нашій країні не вистачить професійного психолога, психотерапевта і навіть психіатра. Не вистачить. Тому, ну, є таке слово психотерапія, воно лякає людей, але не треба лякатися. Психотерапія – це допомога, перш за все. Є медична, є немедична. Тому, якщо в якості психотерапевта обрати товариша, друга, кума, свата, брата, хто рядом поруч, колегу. Люди вміють робити. Але якщо ці процеси, ну, і цим процесом надати ознаки керованості, виставити мету, завдання якісь, тобто спланувати. Це робити. Тобто не просто з пляшкою. Не просто підтримувати, да, зібратися і вжити спиртні напої. Ні. А якимось чином це зробити для того, щоб людині допомогти вийти з якогось стану. Надати психологічну допомогу. Тоді це є психотерапія. Тут ось що мається на увазі. Якщо так, звичайно, вже там тупік, не можна, все, тоді вже треба звертатися, обов'язково треба звертатися до фахівців, інакше може загинути. Угу. Психологічні проблеми обов'язково призводять до фізичних проблем, до фізичного знищення. Угу. Це факт. Тут ще такий важливий момент, що погоджуюсь з паном Юрієм, що психотерапія взагалі це вербальна практика, тобто мова йде про спілкування, про дискурс, про обговорення, про озвучування деяких, артикуляцію того, що відбувається. Це перше. Друге, є таке правило: не чешіть, якщо не чешеться. Да, тобто, от знову ж таки, не можна інвалідизувати наше суспільство, бо насправді як модно зараз казати, ми генетично готові до війни. В нас багато поколінь так чи інакше пов'язані з війною, да, воювали. Так, так. І багато чого іншого. Це дуже такий важливий момент. Тому інвалідизувати суспільство в цілому не варто. А третій момент, розумієте, от з точки зору такої вже клінічної психології, травма, вона завжди приходить. Хоча вона відбувається зараз, але вона начебто приходить з майбутнього. Тобто ми не можемо часом зараз реабілітувати чи терапевтувати щось, оскільки воно ще не має завершення такого повного відреагування, куди воно піде. У когось піде в алкоголізацію, у когось піде там в якісь загострення патопсихологічних характеристик, у когось ще в щось. Ми не знаємо. Як метастази, так? Да? Ну, тобто зараз, допоки ми можемо або з дуже явними клінічними картинами працювати, або просто забезпечувати таку психосоціальну підтримку, таку от, ну, підтримку, інакше це не назвеш, окрім якихось дуже конкретних випадків. Тому що травматизація суспільства, от я хочу на цьому наголосити, і може навіть криміналізація там, вона завжди починається вже після, постфактом, як воно щось відбулося. Потім воно, от, наприклад, як американські військові, які були і в Афганістані, і у В'єтнамі, найбільша кількість суїцидів серед них вже відбувалося не в період війни, коли в них вже все було на фоні благополуччя. Так, так. Коли вони вже були в благополучній американській країні. Чекайте, панове, тобто ви хочете сказати, що їм чогось не вистачало? Ні, це вже наслідки оцього травмування. Вони вже не переносили певні обставини, які зазвичай життя сприймаються так, як норма. А існує досвід, ну, допомоги таким людям? Звичайно. Безсумнівно.
А готова наша держава допомагати таким людям? Тут треба державі задати запитання. Ну, я вважаю, що, знову таки, якщо згадувати тут саме постафганський синдром, це перш за все соціальна підтримка з боку держави або якихось громадських установ. Якраз про це. Мінветеранів, так, на сторону спеціально. Громадські організації, тобто це має бути якийсь рух, ідеологічний рух, який займається підтримкою. Навіть, ну, що ж, з боку держави, не, я не знаю, це може бути пенсійне забезпечення, якийсь пакет соціальних гарантій, ну, санаторно-курортне лікування, що ще. Так, а ще важливо, це, можливо, якісь професійна підготовка чи перепідготовка для того, щоб інтегрувати в мирне життя, ні? Ну, як показала практика, люди самі обирають і самі знаходять. Краще варіант, знаєте, краще, як американська армія, коли йде людина служити і знає, що за це йому там буде знижка при вступі. Буквально сума на навчання в вузі, наприклад. Багато хто йде служити тут, через це. Тут, знаєте, нам треба трошки змінити парадигму в нашій країні, чого я побоююсь. Того, що в нас дуже часто реабілітація, ПТСР, громадські, військові, через те, що це складно, їх одразу адресують в психіатрію. І тому у нас, на, може ви погодитись зі мною, колега, у нас на перший план, якщо такий, наче, складний випадок, то до психіатрів. А психіатр, він завжди, завжди стремиться к среді свого обітання, к патологізації процесу. Тобто це неминуче. І тому тут як держава виграє за рахунок того, що змінить таку про психіатричну парадигму на прореабілітаційну, про соціально-психологічну з елементами клінічної психології, так би мовити, клінічної реабілітації. Через що, ну, от власне це мене хвилює щодо спроможності, бо спроможність є, але спосіб, у який це може держава здійснити, вона часом лякає. Дивіться, дуже, ну, самий найдієвіший захід – це соціалізація, успішна соціалізація особистості як повноцінного і корисного члена цього суспільства. Що це означає? Що людина, яка вийшла з того стану, зайшла в суспільство, і вона є потрібною. Є суспільству сенс існування. Так, так. Є робота, є оточення, є чим захоплюватися, є хобі, є куди витратити час. Людина пішла на улюблену роботу, потім сходила в спортзал, чимось зайнялася. Кіно сходило, освіту свою підвисило. Тобто, якщо, ну, от якщо це реалізувати, то не буде жодних проблем взагалі. Знаєте, от ви зараз розказували, мені спало на думку, що в нашому суспільстві існує, і давно вже існує ще одна проблема, такої якби відгородження від пенсіонерів. У нас пенсіонери зовсім не інтегровані в суспільство. 60 років все. Що у нас вихід на пенсію, це як все, життя. Хана, все, да. І тому вони борються за це місце. У мене був культурний шок, вибачте, що я про себе, але я жив в Китаї 4 роки, працював там. І коли я побачив перше в центрі Пекіна, в модному районі, модний ресторан, скляна вітрина, я бачу, як внучка з бабушкою сидять, ржуть там, що-то їдять. А як вони в парках грають, значить, футбол, значить, там, футбол, вони волан такий копають ногами з пенсіонеркою. А групова дівчинка, фізкультура. Групова фізкультура. Вони інтегровані в суспільство. Тобто, я вас зрозумів, я чому і навів цей приклад, я раптом зрозумів, що після війни нам потрібно інтегрувати багатьох людей, в тому числі і пенсіонерів, і ветеранів суспільства, надавати сенс їхньому існуванню. Я правильно? Я вас, вибачте, поправлю. Не багатьох людей, а все суспільство. Все населення нашої країни. Інтегрувати одне з одним. Дуже, дуже слушна думка, тому що навіть до війни, задовго до війни, мені спадало на думку, що, ну, що це таке в нас, типу, ми з Донецька, услышьте Донбас, а ми зі Львова, ми мали вас в дупі, перепрошую, ну так кажуть у Львові, а ми тут, тут. Ми всі українці, це перше. Якщо ми хочемо жити в одній країні, нам треба інтегруватися одне з одним, і... а не розділятися. Можливо, панове, а можна, я запитаю, у нас не так, багато часу залишилося, мені дуже цікаво, правда, а можна я запитаю у вас, а чи є якісь позитивні наслідки війни, ну, крім тих, що ми вже там трошки натякнули на них, які ми можемо, ну, не знаю, принаймні використати як ресурс, як, ну, багаж, який потім з нами буде все життя, і його використовувати для там розвитку, прогресу якогось особистого. Чи є такі речі, які нам дає війна? Я розумію, що війна – це погано, однозначно, але навіть в найтемніші часи є якісь світлі речі. Як вважаєте, що це може бути? Ну, в мене відповідь така, знаєте, вона більш
етнопсихологічна, соціально-політична, аніж, може, там конкретно психологічна. Головне питання, яке вирішується і фактично, може, вже і вирішено в українському суспільстві, це хто свій, хто чужий. Оскільки всі питання, які були до цього, вони пов'язувалися, як ото, знаєте, чиїх ти будеш раніше, так? Так ото і тут. А ти хто? Ти який українець? Ти не який українець? І т.д. і т.п. Друге, вирішилось питання, чи вирішується вже позитивно моє улюблене, це питання українців-комуністів. Бо, от знаєте, ми найбільшого лиха, як вже незалежна держава всі ці 30 років, ми зазнаємо завжди від людей, які намагаються відхреститися від комуністичного минулого, і людей, які намагаються це минуле повернути чи популяризувати. Тобто комуністи Заходу і Сходу, Півдня, там Центру, і т.д. і т.п. Тобто всі питання, вони от власне у тої постколоніальної свідомості, коли одні комуністи, які просто перестали бути комуністами через те, що Радянський Союз гепнувся, і вони перестали бути комуністами, а інші через це страждають. І тому оці вічні, споконвічні, комуністично-націоналістичні та інші ідеологем, вони завжди призводили до того, що виникає це питання, хто свій, хто чужий, хто більший, хто менший, хто кращий, хто гірший. Тобто зараз, коли здобуде перемогу нова формація українців, от що є головним. Тобто не тих, хто вічно спокутує вину про те, що 70 років голосував за комуністів і були самі комуністами, чи ті, хто ностальгують. А от, власне, нова формація українців, які виборюють Україну, захищають Україну і створюють. Так. І от саме вони, саме ці люди потім нам запропонують новий дискурс України. І це буде називатися, як на мене, етнічним тріумфом. Це те, що спокінчить у цей вічний конфлікт комуністів, перевдягнених вже в вишиванки, комуністів, які ностальгують, але ж всі комуністи. От в чому справа. Абсолютно. Тому це питання, як на мене, зараз вирішується шляхом нової генерації і нової перемоги. І ще дуже останнє, що скажу, що є головним. Те, що ми завдяки сучасним здобуткам і перемогам можемо самі починати навіть більше вірити в минулі перемоги. Бо ми до них дуже часто скептично ставилися. Ну, так, так. І оце буде перемога сучасна. І героїзм і перемоги минулого – це буде способом вирішення багатьох питань, які ми як психологи називаємо історичною травмою чи ще там якоюсь. Тобто ми вибимо... З цього ми всього вишибемо комуністів. От що є головним. Я ще додам, будь-яка війна взагалі, особливо це стосується суспільства, на яке нападає. Позиція жертви. Вона, по-перше, об'єднує суспільство навколо якогось центру, або, от, як мені дуже подобається, як Талі сказав, етноса, етнічна. Тобто відбувається етнічна єдність. По-друге, ці самі собою травматичні умови виступають в якості катарсису, тобто очищення, переосмислення, зміна світогляду. І третє, саме головне, що вона підвищує гуманізм, гуманістичні погляди. Тобто вона більше акцентує погляди людей, світогляди людей на людяності. Тобто люди починають ставитись один до одного більш людяно. Як Homo sapiens до Homo sapiens. Підтверджую. Це факт. І що стосується конкретно нашої сьогоднішньої ситуації, то я вважаю, що я очікую, я не те, що там надіюсь, я впевнений, що так і буде. Це, до речі, я нещодавно їздив в Європу, і європейські наші колеги, вони також цю думку висловлювали. Це унікальний шанс таки інтегруватися в Європу і стати європейською країною. Це факт об'єктивний. Скинути оцей радянський... Так, і декомунізація – це факт. На сьогоднішній день вона має відбутися сама собою, тобто за умовченням, то просто вона вже... От дивіться, хто тригерить переселенців на Заході? Переважно це бувші комуністи. Ну так. Тобто молодь і молодь не конфліктують.
Я не бачив жодного такого конфлікту, принаймні в тих соцмережах. Тобто якась бабулька, яка все життя голосувала у Луцьку чи у Львові за комуністів і сама була членом Компартії, вона зараз харків'ян зустрічає і харків'янам, українцям намагається щось розказати про Путіна. Хоча все життя до 90-го року була комуністкою. Тобто це покоління, яке ми маємо автоматично пробачити, але попросити їх нічого не говорити. Ну, от не кажіть. І не голосуйте. За можливості. Якщо не хочете йти, не йти. І тому питання, що саме нова генерація, нові перемоги і новий дискурс стає можливим завдяки цьому новому. Справа в тому, що, ну, я додам до цієї теми, агресор є в якості одної з технологій залучення та повернення якимось там обличчям до себе людей, які залишилися на непідконтрольних нам зараз територіях, на тимчасово окупованих. Вони що роблять? Вони привозять свої пам'ятники. Десь, ну, вчора поставили, по-моєму, в Нікополі, по-моєму. Привозять готовий пам'ятник, поставили посеред площі. В Скадовську так само привезли, поставили пам'ятник. Тобто ось вам ідол. Це наш ідол. Оце і є той самий зв'язок з тим комуністичним минулим, яке б воно там не було. Це зараз не стосується життя наших батьків. Ні. Це ідея комунізму. Декомунізація має відбутися сама собою. Вони це знають, що зараз наша ситуація, ну, у них теж працюють технологи, психологи. Тому, щоб не обірвати оцю нитку декомунізації, вони привозять ці статуї, ставлять їх посеред. І поклоняйтеся, будь ласка. Оце наш ідол. І розрахунок якраз саме йдеться саме на це. Ну, але це вже не діє на... Звичайно, воно не діє навіть на тих людей, які зараз перебувають. Навіть на колаборантів воно вже не діє, бо колаборанти регочуть уже з цього. Панове, я шкодую лише про одне, що час нашого запису доходить до кінця, а хотілося б ще поговорити. Але думаю, що ми з вами ще зустрінемося з обома і поговоримо обов'язково. Тому що тема, та сфера, яку ви представляєте, вона вічна і завжди є цікавою. І певні, ну я не знаю, проблеми не проблеми, але певні питання викликає. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Віталій Луньов, клінічний професор психології, член Української академії наук, науковий співробітник Інституту психології імені Костюка, Національної академії педагогічних наук України, і пан Юрій Ірхін, психолог-криміналіст із дуже багаторічним стажем. Ви сказали, все життя, я не намагаюся вам додати віку. Просто передати, наскільки мені приємно було з вами обома працювати і розмовляти. І, пане Юрію, я дуже сподіваюся на те, що таки настане цей час, бодай кілька десятиліть після того, як ми переможемо, як ваш шановний батько, Царство Небесне, напевно, вже казав, що після війни настає, ну, така маленька, але... Ера благополуччя. Так. Ера милосердя, пам'ятаєте, у Вайнерів? Точно так. Ну, будемо сподіватися, що Україна на це чекає. І з найкращими побажаннями вам всім на початку нового року. Прощаємося з вами. До наступних зустрічей. Ну, а марафон «Єдині новини» триває далі.